Тернополі відкрили центр підтримки переселенців «Я Маріуполь». Там жителям Маріуполя надаватимуть психологічну, юридичну, медичну та гуманітарну допомогу. Рекордна кількість вступників – пари офлайн, а за потреби – в укриттях. В університетах Тернополя розпочався новий навчальний рік. Валерій Устинов, якого засудили до 7 років за стрілянину по дітях, оскаржував рішення. Що вирішив суд? Понад 600 маріупольців, які через війну перебралися до Тернополя, відтепер зможуть отримати допомогу в Центрі підтримки переселенців «Я Маріуполь». Його відкрили на площі Героїв Євромайдану. Жителям Маріуполя надаватимуть психологічну, юридичну, медичну та гуманітарну допомогу, а також допомагатимуть шукати роботу. Перша відвідувачка Валентина Григор'єва, каже, чекала на відкриття цього центру. Ми чекали дуже його відкриття, ми чекали, щоб поспілкуватися з нашими людьми. Мені і хочеться перебувати між цими людьми, бо коли розповідаєш про Маріуполь, нас не всі розуміють. Коли міни падали кожних 5 хвилин, ніхто не вірить. Про мету створення центру розповіла координаторка проєкту Ольга Пікула. Тут у «Я Маріуполь» проєкті працюють маріупольці для маріупольців, тому що ми розуміємо, ми спілкуємося з багато з ким, але тільки маріупольці, які прийшли, це які, як і я, сиділи під цими бомбардуванням, коли там кожні 15 хвилин літали літаки російські і скидали бомби, коли нас там бомбили із моря і з усіх, яких тільки можна, орудій, і ми сиділи по підвалах, і без світла, без газу. Просто, ви знаєте, ну, щодня боролися за життя. У цьому центрі працюють маріупольці та двоє психологів з Тернополя. Наталія Коломоєць із Маріуполя працює вихователькою в дитячому куточку. Каже, тут переселенці зможуть залишати дітей при необхідності. Це не тільки творчість, це буде і розумова діяльність, це буде руханки, це буде діяльність пов'язана з розвитком таких загальних дитячих можливостей. Міський голова Маріуполя Вадим Бойченко каже, це він ініціював створення таких центрів. Загалом їх є 13. Тернопіль обрали, враховуючи інформацію мобільних операторів про кількість маріупольців. Такі центри відкривають за гроші, які надають українські та закордонні благодійні організації. Більше 200 мільйонів гривень ми залучили інвестицій, щоб підтримати наших шановних маріупольців. Тобто це і ті пакунки з їжею, і ті пакунки з гігієною, які вони сьогодні вже змогу отримують. Центр відкриваємо ми завдяки Save the Children, тобто вони дають нам змогу. Спочатку ми шукаємо будівлю, тут спочатку ми не знайшли в Тернополі цю будівлю, потім треба трошечки облаштувати все це, також дають ці донорські гроші нам наші донори, трошечки підремонтувати, щоб тут було затишно і тепло. Тобто ми готуємося також завдяки нашим донорам. Вадим Бойченко каже, від початку повномасштабної війни із Маріуполя виїхали приблизно 250 тисяч містян. З них 100 тисяч уже зверталися за допомогою до центрів «Я Маріуполь». Пенсіонер Микола Фіней отримав тут гуманітарну допомогу. Отримали продуктовий набор, гігієнічний набор. Тепер нам зразу побували ми у лікаря. Лікар нам назначив лікування. Видав лікарство, яке мається в наличі. Так що ми задоволені цим центром. Будемо раді сюди приходити регулярно. Діана Ярошенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. Софія Пиріг – першокурсниця Тернопільського національного педагогічного університету. Дівчина хоче бути вчителем початкових класів. Розповідає, навчання на її факультеті розпочнеться 17 вересня. Я поступила на державну форму навчання. Мені сказали, що буде очне навчання, реальне. Я цьому дуже рада, адже я можу всіх побачити, своїх одногрупників. Так, я вже була в укритті, я за це не переживаю. Навчання у цьому виші розпочали 23 серпня в онлайн-режимі, а далі провели опитування серед студентів, за якою формою хотіли б навчатися вони. Після опитування студентів і викладачів зробили очне навчання, відновили. Для нас це дуже важливо, адже ми вивчаємо різноманітні методики. Цьогоріч в університеті 1500 першокурсників. Це на 300 більше, ніж минулого року. А кількість бюджетних місць зросла до 600, каже ректор Богдан Буяк. За його словами, з 1 вересня студенти деяких факультетів навчаються за змішаною формою. Магістри ж розпочнуть навчання 3 жовтня. Первинний колектив в університеті – це є академічна група студентів, і вони самі приймають рішення, в якому форматі вони мають навчатися.
На території студентського містечка є 8 укриттів, в тому числі у приміщеннях гуртожитків, каже Богдан Буяк. Ці укриття розраховані на 5600 місць. Під головним корпусом університету протирадіаційне сховище. Таке ще є під одним з гуртожитків. У них можуть вміститися 2000 людей. Крім студентів, ми ніколи не відмовляли мешканцям мікрорайону «Дружба» в укритті. Ми стараємося, скажімо, створити всі належні умови. Навчання у Тернопільському національному медичному університеті відбувається у дві зміни. Розклад складають таким чином, щоб у навчальних корпусах була така кількість студентів, яку можуть вмістити укриття, каже проректор Аркадій Шульга. Навчання тут розпочали 15 серпня. Практичні заняття відбуваються очно, а лекції читають дистанційно. Вирішили швидше, тому що, щоб закінчити семестр раніше і вже в зимовий період зробити студентам канікули. У всіх навчальних корпусах є сховища, три з них – протирадіаційні. До прикладу, це протирадіаційне укриття розраховане на 355 осіб, каже завідувачка кафедри Тернопільського медуніверситету Зоя Небесна. Обладнане воно протипожежною сигналізацією, також обладнане інтернетом, Wi-Fi, обладнане двома туалетами, також є проточна вода, питна вода, аптечки, вогнегасники. У студентів 204-ї групи медичного факультету триває заняття в аудиторії. Було вже ситуації, коли під час тривоги ми дійсно спускаємося в підвали. Підвали доволі нормальні умови, там є запаси води, є де посидіти. За змоги ми зазвичай продовжували навчальний процес в підвалі. Деякі у нас пари відбуваються дистанційно, це для того, щоб було безпечніше нашим студентам. Аркадій Шульга каже, зарахування на навчання ще триває, але вже зараз кількість студентів більша, ніж торік. Це 5 тисяч. З 1 жовтня до цієї кількості додадуться ще й іноземці, розповідає проректор. Значно більше, десь більше в 2 рази, ніж минулого року. Особливо популярною це є спеціальність медицина і стоматологія. Лілія Лобур, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Я визнаю свою вину у скоєних кримінальних правопорушеннях повністю і каюсь. Я не хотів нікому спричинити тілесні ушкодження. Я був впевнений, що рушниця не без набої. Проте, що рушницю я натиснув на курок, не цілючись і не дивився в напрямок пострілу. Шкодую, що так сталося. Прошу суд зменшити покарання для того, щоб як найскоріше я міг відшкодовувати потерпілим. Захисник обвинуваченого Іван Кондратський просив суд зменшити термін покарання до 5 років позбавлення волі. Позбавлення волі на 47 років є незаконним внаслідок його надмірної суворості. Невідповідність призначеного покарання тяжкості кримінального правопорушення та особі засудженого є підставою для зміни вироку судово-апеляційної станції. З урахуванням зазначеного прошу вирок Тернопільського міськрайонного суду Тернопільської області від 15 червня 22-го року, яким Устинова Валерія Анатолійовича визнано винуватим у вчиненні злочину, змінити, пом'якшити його, призначивши Устинову за даними кримінального правопорушення покарання з частиною 1 статті 121 Кримінального кодексу України у виді 5 років позбавлення волі. Батьки Максима Капустяника, якого травмував обвинувачений, просили суд залишити вирок без змін. Це був постріл серед білого дня на стадіоні. І експертизами доведено, що цей постріл був навмисний, це не був випадковий. Жодного матеріального відшкодування за цей період ми не отримали ні в лікарні за цілий місяць, ні півроку, яких я виходжувала, півроку я виходжувала дитину ще вдома. І далі в нас йде обстеження періодично, реабілітація. Тому я вважаю, що рішення першого суду справедливе. Людина, яка вчиняє такі дії, має відповідати. Після завершення дебатів суддя Ірина Тиха оголосила рішення. Керуючись вимогами КПК України, колегія суддів постановила задоволення апеляційної скарги Устинова відмовити вирок Тернопільського міськрайонного суду 15 червня 2022 року щодо нього залишити без змін. Рішення суду прокоментував захисник родини Капустяників Василь Михайлюк. Вважаємо його повністю справедливим, тому що особа притягнута до реальної відповідальності.
Нагадаю, 21 січня 2021 року Валерій Устинов, перебуваючи в своїй квартирі, стріляв по дітях, які каталися на санях на стадіоні 27-ї школи Тернополя. Через це двоє хлопців отримали вогнепальні поранення. В тілі 11-річного Максима Капустяника виявили понад 40 дробинок. Згодом правоохоронці виявили ще одного травмованого – 8-річного хлопчика, щоки якого теж витягнули дріб з мисливської рушниці. 15 червня цього року Тернопільський міськрайонний суд визнав тернополянина винним та призначив йому 7 років позбавлення волі. Любов Гадомська, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. Аукціон з продажу корпусу радянського літака, який раніше був на Масовій Східній у Тернополі, сьогодні не відбувся. Про це повідомив міський голова Сергій Надал. За його словами, скасували аукціон через те, що на нього зареєструвався лише один учасник. Аукціон був оголошений. Стартова ціна продажу корпусу літака – це понад 245 тисяч гривень. Це та ціна, яка встановлена експертом за наслідком його обстеження. Конкурс, на жаль, переноситься на 21 день. Тому що на вказаний день, коли має відбуватися аукціон, на системі Прозоро зареєструвався лише один учасник. Тобто не було конкуренції, не було інших додаткових учасників, хто міг би запропонувати справедливу ціну. Тому конкурс переноситься на 21 день, а я вчергове, користуючись можливістю, закликаю всіх підприємців, всіх небайдужих тернополян долучитися до участі в цьому конкурсі, взяти участь для того, щоб ми могли за максимально дорожчу ціну продати цей літак і кошти, які надійдуть, за них купити дрони і направити безпосередньо на передову нашим військовим. Долучитися до участі в торгах онлайн можна на платформі UBIS, каже міський голова. Нагадаю, демонтували літак з проспекту Степана Бандери 14 квітня. Знесли його як один з радянських символів. 22 серпня на засіданні сесії міської ради прийняли рішення продати корпус літака. Виставку «Просто небо» відкрили сьогодні в центрі Тернополя. Це 40 робіт харківського художника Нікіти Тітова. Він каже, створив їх після 24 лютого і в кожній показав те, що не може сказати словами про великі трагедії, героїзм і готовність українців протистояти російській армії. Звісно, не всі, бо майже щодня я викладаю нову роботу, роблю. Бо зараз, на жаль, такі події, що не можна якось знаходитися осторонь, і майже кожен день це або біль, або гордість. Іноді просто хочеться підтримувати людей, які навколо мене, моїх друзів на Фейсбуці, просто якось вселити в них віру. Бо я дуже вірю, що Україна переможе і все з України буде добре. І саме цю віру дуже часто мені хочеться просто передати далі. Перший плакат, каже художник, намалював під час Майдану. Свої роботи публікує переважно на власній Фейсбук-сторінці. А Тернопіль став першим містом, де малюнки є змога побачити просто небо. Одна з найвідоміших робіт Нікіти Тітова, російський воєнний корабль, окрім поширеності в інтернеті, була розповсюджена на білбордах в різних містах України. Тернополянка Надія Синьовська каже, малюнками Нікіти Тітова ілюструє свої вірші в інтернеті. Боже, додай їм крихітку сил, краплю удачі, будь їм щитом. Не встигаєш, Янгола кликне. Ми про звитягу, про перемогу чуємо. Значить, сплачують жертви наше майбутнє велике. Про виставку мені сказали, у мене серед організаторів є знайомі, і я дуже зраділа, бо я фанатка. Я слідкую за Нікітою, по суті, відколи побачила його роботи після 24-го у Фейсбуці, і я вважаю, що вони дуже круті. Співорганізаторка виставки Олена Вовк каже, її улюблена робота Нікіти Тітова – «Бойовий Харків». Емблема міста у вигляді тризуба. Його логотип – Харків, який зараз полюбився всім в Харкові. І було дуже багато продано футболок з цим логотипом. І за ці кошти допомогли ми і як і родинам загиблим, так і військовим. Кожній футболки 300 гривень йде на допомогу. Поряд з виставкою малюнків поставили скриньку для збору грошей для бійців ЗСУ. За словами Олени Вовк, збирають для тернопільських військових, які воюють в Харківській області. Так як виставка проходить в Тернополі, а Нікіта з Харкова, так вийшло, що 105-та територіальна оборона міста Тернополя зараз на захисті в області в Харкові. І через те ми вирішили зібрати кошти і передати волонтерам, які займаються 105-ю бригадою. Це ваш місцевий волонтер, вона на сьогодні на фронті, Христина. Оксана Максимлюк, Тарас Бурак, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.